На сьогоднішньому засіданні по справі екс-мера Валерія Джураєва повторно допитували директора Роденського підприємства комунального господарства Ігоря Кульчицького. У першу чергу захисників підсудного цікавили подробиці того дня, коли було затримано Джураєва. А саме, чи спілкувався Кульчицький з Тактамишевим і про що саме вони говорили. Так тому, що дзвонив по поводу договору. На сьогоднішній день для того, щоб заставити договор, потрібні документи тому, кому отдают в аренду. Потому что по поводу их это идет, чем будет заниматься, и с оттуда высчитывается арендная плата. Все, я потому что сказал, что документы, ну, рабочий день окончился, извините, перенес все на понедельник. Проте найбільше як сторону обвинувачення, так і захисту цікавило, що саме мав на увазі Тактамишев, коли говорив слово «документи». Когда Тактамишев вам в телефонном режиме сообщил, что ведет документы, вы подтвердили этот факт. Какой вы сделали для себя вывод? Тактамышев везет официальные справки, документы, либо в завуалированной форме денежные какие-то средства. Я не могу, я даже не думал ни за каких завуалированных форм денежных эквивалентах или да. Это. Я думал документы. Для того, чтобы мне заключить договора, все нормальные предприниматели приносят для того, чтобы, ну как работает у нас эта вся система. Есть одно предприятие, есть другое. Одно предприятие свои документы дает, другое свои. Тактамышев, денежные средства, какие-либо намеки вам? Нет, давал? Нет. У той же час, як виявилося, ніякі документи у той день Тактамишев не віз. Немає їх у комунальників і до сьогодні. На сьогоднішній день договір оренди цього здання заключений? Ні. Вам відомо, по яким причинам не заключається договір оренди? Без поняття. У мене на сьогоднішній день навіть немає документів Тактамишева. Ніяких. Ніяких. Є тільки одне рішення сесії. Наступне засідання по справі Валерія Джураєва відбудеться 29 квітня.